Дорогі громадяни, цими днями мільйони людей в Україні та на планеті Земля відзначають Різдво Христове – символ найкращих людських чеснот, любові, доброти та милосердя. Нехай вони об'єднують кожну нашу родину і нашу одну велику сім'ю України. В ці дні ми забуваємо про все погане, пробачаємо один одному образи, віримо у завтра, що наповнене злагодою, гармонією та миром. Будьмо щирі у наших прагненнях не лише раз на рік, і тоді це обов'язково настане. Давайте це неймовірне відчуття єднання, яке панує у наших родинах, у наших серцях, берегти щодня. А отже, берегти себе, берегти своїх близьких, берегти Україну. Я бажаю всім міцного здоров'я, великого достатку і щасливого Різдва. Христос народився. Славімо Його!